Моє вітання на СІТВ. Час новин головні. Ранкові факти четверга. Кількість хворих на коронавірус в Україні зростає. За минулу добу 456 людей. Загалом число інфікованих наближається до 10 тисяч. У селі Давидів на Львівщині експрес-тестування підтвердило понад 20 випадків коронавірусу. Наразі медики намагаються встановити джерело інфікування. На Тернопільщині від COVID-19 помер 68-річний фельдшер швидкої для району. Це вже третя смерть від вірусу. Про ситуацію з недугою у регіонах. Далі сюжет. У Рівному покарали винних за спалах коронавірусу в обласній лікарні. Там захворіли майже 90 медиків. Службове розслідування показало, що інфекція ширилася всередині лікарні, бо там не дотримувались санепідемрежиму, невчасно мобілізувались на роботу з інфекцією та не протестували медиків. Коронавірус лабораторно підтвердили у працівників 7 різних відділень, при тому, що це так званий чистий медзаклад, у якому не приймають хворих з підозрою на ковід. Комісія дійшла висновку, що необхідно притягнути до відповідальності практично всіх заступників головного лікаря. Головою обласної державної адміністрації прийнято рішення про дисциплінарне провадження стосовно начальника управління охорони здоров'я. На Прикарпатті одужав 41 медик. В області інфікування підтверджено у 176 медпрацівників. 40-річна рентген-лаборант однієї з райлікарень вчора померла. Смертельна статистика перевищила півсотні. На загал інфікування зменшується. При цьому ПЛР-тестів зроблено більше. Якщо ми на початках робили 54 тести, 30 за добу. За сьогоднішню добу нами всіма лабораторіями зроблено 337 тестів. Це одна з найбільших, фактично на даний час найбільша кількість. На Буковині, яка лідирує в сумній статистиці в Україні, кількість проведених аналізів зросла вдвічі. За добу виявлено понад 80 нових випадків зараження, більшість у Чернівцях. Окремі райони Чернівецької області, ми фіксуємо 6 таких районів, де кількість не зростає інфікованих, вона стабілізувалася. На Херсонщині про нові випадки інфікування інформації немає. У регіоні збираються у тестовому режимі відкрити кілька ринків. Так само ринки з 1 травня обіцяють відкрити і в Миколаєві. На вході з ринку вас будуть міряти температуру, а також прошу вас всіх дотримуватись там рисок чи дистанції від людей, які будуть торгувати. У регіоні виявили ще 4 випадки коронавірусу. Серед них двоє працівників Южноукраїнської атомної станції. Чоловіки із групи ризику на роботі не перетинались. На АЕС встановлюють контактних осіб. Ми їх всіх переводимо на дистанційну форму роботи. Буде визначена черговість зняття масків на ПЛР-тести серед цих контактних осіб. У селі Давидів під Львовом 8 осередків зараження коронавірусом. Відтак зафіксовано вже 20 хворих і 140 контактних осіб. В'їзд у село дозволено тільки місцевим, пересування селом обмежене до 4 травня. І на вихідні до 4 травня для відвідування закриють узбережжя Чорного моря у курортній зоні Коблеве-Рибаківка. Берег патрулюватиме поліція і місцеві добровольці. На Великодні свята на пляжах було повно людей. Тепер всі мають сидіти вдома. Марина Мазурак, факти ICTV. Сьогодні на засідання збереться надзвичайний комітет Всесвітньої організації охорони здоров'я, створений на час пандемії. Оцінять ситуацію з коронавірусом через 3 місяці після того, як на планеті у зв'язку з хворобою оголосили надзвичайний стан. Наразі є позитивна динаміка. Від коронавірусної інфекції вилікувався 1 мільйон хворих. Водночас ВОЗ застерігає про небезпеку нового спалаху хвороби через завчасне припинення карантину. Приємна статистика. Вже понад 1 мільйон людей у світі побороли коронавірус. На першому місці за цим показником – Сполучені Штати. Втім, інфікованих там також найбільше. В Європі подібне лідерство – за Іспанією. Тим часом, за динамікою смертей від коронавірусу за останню добу серед європейських держав лідирує Британія. Загалом там уже 26 тисяч жертв. Цифри підскочили після того, як порахували летальні випадки у будинках для літніх людей. Ми вдосконалили щоденну систему збору інформації щодо смертності від коронавірусу. Тепер надходять дані не лише про загиблих пацієнтів лікарень, але й про всіх заражених COVID-19, де б вони не перебували. Сьогодні на засідання збереться надзвичайний комітет Всесвітньої організації охорони здоров'я, створений на час пандемії. Оцінять ситуацію з коронавірусом за 3 місяці після того, як на планеті через хворобу було оголошено надзвичайний стан. Керівництво ВООЗ нині під шквалом критики, бо надто пізно оголосило
пандемію. Зокрема, не втомлюється критикувати президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він повідомив, що його адміністрація веде розслідування та готує каральні рекомендації. Раніше Штати призупинили виплату внесків до ВООЗ. Вони мали знати більше, ніж знали, але вони почали діяти після повідомлень інших людей, які навіть не причетні. Ми знали речі, яких вони не знали або приховували від нас. Вони діяли в інтересах Китаю. Коли епідемія коронавірусу вийшла за межі Китаю, ВООЗ не поспішала оголошувати пандемію. Нині в організації запевняють, що реагували на загрозу адекватно. Від самого початку ВООЗ діяла швидко та рішуче, щоб відповісти на загрозу та попередити світ. Ми заздалегідь почали бити на сполох і робили це часто. Тепер ВООЗ застерігає про небезпеку нового спалаху хвороби через завчасне припинення карантину та запевняє, до кінця пандемії ще далеко. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. У Росії загострюється ситуація з епідемією. Країна на 8-му місці у світі за кількістю заражень. Зафіксованих випадків майже 100 тисяч, половина з них у Москві. Втім, і в регіонах кількість інфікованих зростає. Міжнародні аналітики припускають, що Кремль не оприлюднює реальних цифр. Тим часом медики, які працюють із пацієнтами, хворими на коронавірус, повідомляють, що у багатьох російських містах гостро бракує засобів індивідуального захисту, ПЛР-тестів і навіть експрес-тестів на коронавірус. Лікарі розповідають про це журналістам на умовах анонімності. Бояться звін. Попри катастрофічну ситуацію в Росії з коронавірусом та потужними економічними проблемами, Кремль не полишає Україну у спокої. Через дії російських найманців на Донбасі один наш захисник дістав бойове травмування. За минулу добу ворог атакував 15 разів. Окрім обстрілу наших позицій, противник випустив кілька мін по Мирному, Золотому-4. Усі подробиці на цей ранок нам розповість Костянтин Мельников. Вітаю, Петре. На передній лінії фронту, як завжди, неспокійно. Та від противника дістається не лише нашим захисникам. Напередодні бойовики відкрили вогонь поблизу населеного пункту Золоте-4, де мешкає цивільне населення. Внаслідок таких нахабних дій окупантів, на щастя, ніхто з людей не постраждав, а ось щонайменше три житлові будинки були зруйновані. Прилітало і нашим військовим. Противник 15 разів гатив із забороненого озброєння. Наші армійці розповідають, відкриваючи вогонь у нашу сторону, ворог прагне спровокувати бійців ЗСУ на відповідь і продемонструвати міжнародним спостерігачам, що саме наша сторона не дотримується мирних угод, а також веде таким чином розвідувальну роботу. Прошу пряму мову. Вони в основному стараються нас виминути мінометами, щоб знайти наші позиції, або крупнокаліберним кулеметом. Зеленка з'явилася, наблюдаємо, що не було ДВРГ, спостерігаємо, тому що це якраз парад, коли вони бродять, ходять. На найнахабніші провокації противник завжди отримує гідну відповідь. Так, за інформацією нашої розвідки, напередодні одного бойовика було знищено, ще щонайменше двох поранено. А коли наші армійці дають гідну відповідь, це одразу відчутно. Як наслідок, сьогодні зранку противник вогонь ще не відкривав. Випадків захворювання на коронавірусну інфекцію серед військових на передовій так само не зафіксовано. Петре. Дякую, з нами був Костянтин Мельников. Коронавірус в Україні нині шириться гуртожитками. 5 будівель у різних регіонах вже закриті на карантин. Зокрема, під Києвом спалах захворювання зафіксували в Петропавлівській Борщагівці, а напередодні вже у Вишневому там інфіковані 70 людей. Про це докладно в репортажі Володимира Михайлова. Коронавірус, здійснивши удар по українських церквах, змістив поле бою на гуртожитки. 5 з них вже атаковані. Найбільший спалах зафіксований під Києвом у Вишневому. З 224 мешканців гуртожитка понад 70 інфіковані. Наймолодша – 6-місячна дівчинка. Ну, ви там як у вас? Ви там тримаєтеся всі? Чи? Іншого виходу є у нас. Дякуючи вам, правда, і дякуючи засобам масової інформації і соцмережам. Я дуже надіюся, я вірю в Господа Бога Янголів, я дуже надіюся, що це все вчасно, розумієте? Вчасно і, можливо, комусь збережеться все життя. Попри те, що будівля вже як тиждень на карантині, дотриматися усіх санітарних умов при зараженні неможливо. Ми не можемо самоізолюватися повністю за відсутність електропостачання. Я мушу виходити на кухню, готувати дітям їсти, підігріти води для того, щоб їх помити, зробити чаю. Щоб закрити в кімнаті, я мушу виходити на кухню і напередодні.
У кімнатах разом з інфікованими людьми живуть і ті, в кого тест негативний. І всидіти без світла та води на самоізоляції неможливо. Влада нічого вдіяти не може. На засіданні комісії з ліквідації наслідків головою комісії, заступником голови райдержадміністрації, було протокольно доручено відновити хоча б на період карантинних заходів постачання води, електроенергії. Проте приватний власник фактично ігнорує. А от у 20-поверховому гуртожитку в селі Петропавлівська Борщагівка налагодити побут закритим на карантин мешканцям вдалося. Площі дозволяють. Ті, хто будуть позитивні, вони будуть відселені на верхні поверхи. Ті, в кого будуть негативні результати, вони будуть їх перемістять на нижні поверхи. Тут ситуація трохи краща. Зі 152 мешканців поки 13 інфіковані. Однак більше половини очікують на свій вердикт. Давайте я пройду до нього в кімнату. Будьте здорові завтра. Юль, закривай сразу двері за ними. А родичі деяких мешканців гуртожитку обурюються, що не можуть забрати їх додому. Так де ж вона інфікована, як вона на роботу ходить, вона між людьми. Про ковід-спалах у запорізькому гуртожитку стало відомо минулого тижня. Зараз тут 16 інфікованих, серед них 6 неповнолітніх. Попри відсутність симптомів у більшості, всіх з позитивними результатами забрали в лікарні. Інших мешканців випускають забрати харчі та навіть вигуляти собак. Доброго дня, розкажіть, яка там ситуація зараз в гуртожитку? Та з 200 мешканців гуртожитку виявили лише 166. Інших розшукують. Інфекціоніст Вадим Арістов вважає, точкові спалахи по країні можуть стати нормою на найближчий рік. І стосується це не лише гуртожитків. Поки в нас не буде колективного імунітету, тобто 70% людей, які вже перехворіли, мають імунітет, все більше буде таких спалахів саме в домах престарілих, в спортивних школах, гуртожитках, хостелах, поселеннях будівельників. Володимир Михайло, Дмитро Матвієнко, Георгій Жиліч. Факти ICTV. У Польщі йде боротьба не лише з коронавірусом. Україні до призначених виборів президента залишилося трохи більше тижня, але досі немає конкретного рішення, як їх провести і що робити зі списками виборців. Теоретично вирішили, що кампанія пройде кореспонденційно за допомогою польської пошти, хоча ніхто поки не уявляє, як це має виглядати. А мери міст та голови сільських рад стали єдиним фронтом, не дадуть пошті списків виборців. І дуже схоже, що вибори польського президента на межі зриву. Оксана Буньківська далі. Уже майже тиждень триває листування між міськими радами і польською поштою. Скандал розгорівся через списки виборців, на дати які попросила пошта, нібито для проведення кореспонденційних виборів президента Польщі 10 травня цього року. Цікаво, що звернення надійшло о 2-й ночі і мало загальний підпис від організації без жодного конкретного прізвища. Вважаємо таку вимогу безпідставною, бо немає жодного закону щодо цієї справи, щоб передати особисті дані громадян інституції, яка не має до цього повноважень, і є спілкою торгового права за великим рахунком. Тому ми звернулися за юридичною консультацією, і висновок є однозначним. Поки не буде відповідного закону, не будемо нічого передавати. Заява з'явилася на сайті Асоціації міст Польщі. Там закликають однаково реагувати і відповідати на вимоги польської пошти. У зв'язку з анонімними листами працівників Пошта Польська щодо доступу до нового реєстру виборців, повідомляємо, що стаття 99 закону від 16 квітня не містить інструкцій щодо можливості підготовки таких документів. Ситуація досить напружена, оскільки міські ради продовжують готуватися до проведення традиційних виборів і роблять усе необхідне для цього, стикаючись із цілою низкою проблем. Через епідемію, каже секретар міської ради Кракова, більшість організацій, які раніше надавали приміщення для голосування, відмовилися робити це зараз. Краків має 450 виборчих комісій. На сьогодні вдалося залучити мінімальний склад лише у половині. При цьому немає жодного політичного рішення в країні. Як і чи взагалі відбудуться ці вибори в травні? Вся ця метушня – це результат політичного конфлікту. Немає згоди, як діяти у цей важкий час. Вибори повинні відбутися, але це неможливо. Питання, що натомість? Опозиція не має чіткої відповіді, що треба робити. Уряд, форсуючи цю карколомну спробу провести вибори, теж не має чіткого плану дій. У вівторок на онлайн-конференції виступили мери Варшави, Гданська, Познані та Білостоку. Вони висловили спільну позицію щодо проведення виборів. У цей час пошта польська не може збирати особливості.
особисті дані. Це нелегально. Вибори мають відбутися тоді, коли це буде безпечно. Нас вплутали в гру, в якій ми не хочемо брати участь. Але ми будемо стояти на сторожі права, бо це наша роль. Заявляємо одностайно – ні порушенню закону. Кампанія за законом повинна тривати 90 днів, щоб кожен міг ознайомитися з передвиборчими програмами кандидатів. В умовах карантину цього не відбувається. Попри дискусії, технічно, логістично і юридично буде дуже важко провести ці вибори так, щоб їх можна було визнати і щоб це не викликало суперечок. З Польщі Оксана Буньківська, Факти, ICTV. Верховна Рада України збирається сьогодні на позачергове засідання. Депутати планують остаточно узгодити особливу процедуру, за якою голосуватимуть за закон про банки. Його ухвалення вимагає МВФ. Водночас обранці згенерували до документа 16,5 тисяч правок. Нова процедура має прискорити голосування. Сьогодні ж депутати говоритимуть про причину вибухів на складах у Балаклії 2017-го. Тимчасова слідча комісія вимагає передати розслідування у Київ і хоче продовжити свою роботу ще на півроку. Також у планах депутатів тимчасово позбавити податків тих медиків, що нині борються з COVID-19. І от знову до Балаклії. Біля військових складів там знову горить. Цього разу зайнявся сухостій. Про це повідомляє ЮА Харків. Пожежа спалахнула напередодні. Зайнялося 350 квадратних метрів трави на виїзді з міста на окружній дорозі. З вогнем боролися три відділення рятувальників. Представник ДСНС на Харківщині запевнив журналістів, що військовим складам нічого не загрожує. Нагадаю, пожежі у Балаклії відбуваються регулярно. З 2017 року нинішні інциденти ситуацію на складах не пов'язують тероризмом, а на сайті ДСНС Харківщини інформація про пожежу взагалі відсутня. 38 людей загинули під час масштабної пожежі у Південній Кореї. Ще 10 поранені, 8 у тяжкому стані. Спалахнуло на будівництві складу неподалік Сеула. За попередніми даними, причиною займання став вибух під час будівельних робіт. Триває слідство. Загалом, на момент лиха на території було майже 80 працівників. Слідчі вважають, що велика кількість людей загинула через тисняву, коли люди намагалися евакуюватися. Ще один енергоблок на Рівненській АЕС напередодні о 8 вечора відключила автоматика, повідомив голова енергетичного комітету парламенту Андрій Герус на своїй сторінці у Фейсбук. Загальна потужність працюючих блоків енергоатому нині в два рази менша, ніж кілька місяців тому. Ситуацію в галузі вчора обговорили на першому засіданні антикризового енергетичного штабу. Прем'єр-міністр повідомив, що новий план енергетичного балансу України передбачає скорочення вугільної промисловості та атомної енергетики. Натомість планують збільшити використання відновлювальних джерел енергії. Сьогодні українські прикордонники відзначають професійне свято. Святкувати 30 квітня почали з 2018 року. Тоді п'ятий президент України Петро Порошенко змінив дату. Адже у цей день рівно 102 роки тому вперше на кордонах України з'явилися державні символи. Їх встановили українські війська біля станції Колпакове на Луганщині. Раніше день прикордонника відзначали 28 травня, як і в колишньому СРСР. Вистави найвідоміших театрів світу в онлайні. Одразу після огляду українських видань долучайтеся до прекрасного разом з нами. І, звісно, не пропустіть спортивні факти. Ми всі з нетерпінням чекаємо закінчення карантину. Однак і хвилюємося немало. Чи збережемо роботу, чи буде зарплата, чи не доведеться кидати домівки у пошуках кращої долі. Одні експерти радять готуватися до гіршого. Інші переконані – криза – хороший шанс для прориву та руху вперед. Розібратися у тому, що відбувається, намагається видання «Факти», яке публікує думки авторитетних істориків, філософів, економістів та соціологів, які розуміють глибинний зміст суспільних процесів. Цього разу на сайті газети «Факти» інтерв'ю з відомим соціологом Еллою Лібановою. Її думки зважені, обґрунтовані та корисні. Справа про вбивство херсонської активістки Катерини Гандзюк викликала нові хвилювання в суспільстві. І все тому, що слідство вирішило поставити крапку в своїй роботі і передати справу до суду. Але нині позицією прокуратури незадоволені і представники потерпілої сторони, і захисники обвинувачених. Обидві сторони пророкують один і той же результат. Тільки для одних він означатиме перемогу, для інших – несправедливість. Основні пристрасті закипіли навколо організаторів та замовників злочину. Розібратися, що ж відбувається у гучній справі, намагається «Комсомольська правда в Україні». Подробиці на сайті видання. Оксана Ткачова, «Факти», ICTV.
Закрити проїзд до прибережної зони Азовського моря на травневі свята вирішили у Запорізькій області. Там встановлять додаткові контрольні пункти, щоб обмежити в'їзд без особливої потреби. Громадський транспорт курсуватиме лише кілька годин вранці та ввечері. У Житомирській області на травневі свята також обмежать перебування людей на вулиці, щоб запобігти поширенню коронавірусу. А от Бердянську зовсім інші плани. Якщо карантин не продовжать, 29 травня там хочуть відкрити літній туристичний сезон. Планують провести два фестивалі та організувати концерт. Влада Литовської столиці знайшла рішення, як і бізнесу допомогти, і соціальну дистанцію зберегти. Місто практично перетвориться на великий літній кафе-майданчик. Закладам громадського харчування дозволять розміщувати столики у публічних місцях, які їм не належать, на площах і у скверах. Усе це безкоштовно на час обмежень через коронавірус. Карантин у Литві почнуть послаблювати вже 11 травня. Відновлять роботу майже всі магазини, перукарні та заклади громадського харчування, які можуть забезпечити клієнтам столики просто неба. Сільська вчителька біології з Харківщини викладає уроки у стилі реп і вже записала кілька кліпів про ґрунт, рослини і тварин. Ольга Халепа з села Яковлівка вже 14 років викладає біологію, а ідея римувати навчальний матеріал у популярному серед дітей музичному стилі виникла на карантині. Викладачка хотіла здивувати учнів і зробити ефективними дистанційні навчання. Знімальним майданчиком є садок на подвір'ї власного будинку вчительки, а всі кліпи викладачка знімає на звичайний смартфон. На один ролик написання тексту, зйомки та монтаж іде близько 5 годин. Школярі у захваті, а колеги Ольги Халепи з інших шкіл показують цей кліп своїм учням. Води у ґрунті мало, а без води ніяк. Дощі усі радіють, лише бурчить черв'як. Вилазить на поверхню, тож дощовим і зветься. Нелегко всім у ґрунті, погодьтеся, живеться.